Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилки з аукціону. Це був швидкий аукціон в трансляції у Тіктоку. Тут у нас має бути банкнота часів Російської імперії. Дісталась вона мені за 150 гривень. Це буде найдавніша на даний час банкнота в моїй колекції. Ось і вона. Це 1 рубль 1898 року. Їй виходить вже 125 років. Стан у неї не найкращий, може і переплатив за неї, але хотілося її отримати, бо ще не було в мене банкноти до 1900 року. Більш детальний огляд на неї зніму пізніше. На цьому все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.